Працівники Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки, які зорганізували свято, просто на вулиці розклали стележі з книжками, прикрасивши їх різнокольоровими повітряними кульками, щоб у такий спосіб ще більше людей заохотити до читання. Заступник директора цієї книгозбірні Орися Гончарук розповіла, подібні акції проводять щороку з нагоди Всесвітнього дня книги та авторського права, і вони до стоту є ефективними. Минулого року записалося в цей день 300 читачів. Це, напевно, йде такий потужний і гарний запис, бо в нас сьогодні проводиться безкоштовна акція. Всі бажаючі можуть безкоштовно записатися до бібліотеки. Так само ми проводимо сьогодні акцію «Подаруй бібліотеці книжку». «Подаруй книжку» називається бібліотечка для воїнів, ми збираємо книжки. Нині у фондах обласної наукової універсальної бібліотеки 500 тисяч книжок. Її користувачами є 21 тисяча осіб. Тернополянка Ярослава Крупа часто ходить до бібліотеки. Перевагу віддає творам сучасних українських письменників. Жінка переконана, електронні книжки ніколи не замінять паперові. Я надаю перевагу українським авторам. Я також читала «Лялька» Болеслава Пруса на польській мові. Я багато читаю Володимира Лиса, читаю Василя Шкляра, Юрія Андруховича, Юрія Вониченка. Мені цікавіше читати, взяти в руки книжку і читати її. Це мені якось більше до душі. Мовознавець Роман Зінь теж ніколи не пропускає нагоди більше дізнатися про ті чи інші книжкові новинки. За його спостереженнями, люди стали читати більше, тож такі акції вважає потрібними. Книжки зараз є дорогими, і ціна їх завжди зростає, стає все більшою і більшою. Не думаю, що купують для того, щоб лише їх вдома зберігати, як це була мода, мабуть, в роки 70-ті, коли там здавали макулатуру і одержували якусь класику. Думаю, що все-таки люди купують для того, щоб їх читати. Учасники акції, яка пройшла під гаслом «Книга читання – успіх», мали нагоду також збагатити фонд книгозбірні виданнями з власної бібліотеки, а ще отримати безкоштовний читацький квиток та поспілкуватися з письменниками. Можливістю безперешкодного доступу до книжок сьогодні скористалася і я. Адже насправді ніщо не зрівняється з задоволенням доторкнутися до паперової книжки. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.